Мої батьки були табором. То були запорожці, люди, тільки хіба то, що поле мали і з поле жили. Нігде не їздили, нігде не. І не дуже ще вчили, бо нігде ніхто не пускав. І якщо мав своє поле, з тим жили. Були, мали більше поле, ліпше жили. Були, мали менше поле, менше жили. Всілякі було. І води були, і грямоти були, ну, але люди жили, любили. Але як ще любили, Господи. Я собі не можу представити, як хлопці співали. У нас був там першого, я старшого, а я дивився до кумовочок, тобі, бо я сусіда її була колись. Разом ходили. Ну, потім чуєте, потім було, душа не було більше, хоч за Польщі, але була Польська, але все одно, я вам то повісти. Чи забава, чи якісь вистави, чи якісь танці, все одно мусив видавати десь там в Польщі, щоб нам дали дозволення. Але були. Був такий, я вам сказати, такий товариство був Сокіло. Я чую тепер по телевізору, що є товариство, але є не Сокіло, ну, нас то це не було. Сокіл, то таке було товариство, Сокіл сходилося до читання. Не ходила молодість так, бо як тепер ходили, курили, пили. Сходилися кожний день, вечір, сходилися до читання, був Сокіл, вправи робили. Звистали, вистали, всякі давали. Щоб доказати, весело було, файно було. Ну, а потім вже в 39-му році, 38-му році було. Німець на Закарпатті бився з мадярами, то в нас такі гремоти були, то наші хлопці бігли там, бо німець пішов в Україну. З Бусовичної два пішли. Ну, то такі то чути було, чуєте, навіть там все лишили якісь такі українці. Я ще тут чув за ті українці десь там на Закарпатті, але. А в 39-му році зачиналася польська війна. 28-го нам першої матки зачала польська війна. Жиди дуже ще бояли. Жиди все казали, що нам не будуть дощиняти, вам не місити. Але жили ми, поляки, жиди файно зможили. Не було того якоїсь ворожні, до школи ми разом ходили. Жидами.